Пояснювальна записка для роботи з посібником для читання. Обкладинка Я хочу читати. Це посібник для навчання читанню дітей дошкільного віку, молодших школярів, які мають проблеми з читанням, а також дітей з дислексією, формат книжки А4. Книга має 72 сторінки, стилізована українським рослинним орнаментом, сторінки в книзі з крейдованого паперу, приємні на дотик. Сторінки 4, 5, демонстрація літер. Показуйте дитині, що літери бувають різні, друковані, прописні, великі та маленькі. Іноді великі та маленькі літери відрізняються одна від одної як, наприклад, А велика, А маленька, Б велика, Б маленька, Е велика Е маленька. Для того, щоб дитина запам'ятала літери, не обов'язково вчити їх поступово. Потрібно спочатку показати всі літери одразу. А далі підказувати їх дитині так, ніби вона знала та й забулася. Вчити читати потрібно з олівцем або указкою в руках. Не допускається показ вказівним пальчиком. Процес читання є інтелектуальною роботою, а отже, дрібна моторика руки теж повинна ускладнюватися. Сторінка 6. На цій сторінці всі літери переплутані місцями, щоб дитині було важче знайти ту, яку ви просите показати. Літери потрібно називати так, як вони звучать, тобто звуком. Наприклад, р М, С. Ні в якому разі не заучуйте з дитиною «р -м С. Це завадить складанню літер у склади. Сторінка 8. Схеми голосового поєднання літер. Щоб вміти читати склади та перейти до читання слів, вчіть дитину, як поєднувати голосом дві літери. Пропонуйте їй пропливти за рибкою від літери А до літери У, проспівуючи їх звуки, протягуючи їх голосом. Аау. Другий рядочок трішки швидше Ау. І нарешті швидко Ау. Не забувайте сказати, що А та У позначають голосні звуки тому, що їх можна голосно проспівати, вони тягнуться голосом. Сторінка 10. Включаємо в схему літери, що позначає приголосний звук. Приголосний звук, що позначається літерою, вимовляється чітко та коротко. Спочатку вчіть читати закриті склади. Вони закінчуються на приголосний звук. Вони легше даються дитині. За черв'ячком від А до М. Ам. Другий рядок швидше АМ. Нарешті читаємо швидко Ам Сторінка 14. Схеми голосового поєднання літер у відкритих складах закінчується на голосний звук. Літера, що позначає приголосний звук, дуже швидко повинна добігти до тієї, що позначає голосний. Голосний трішки протягується. – «са». Другий рядок трохи швидше. – «са». І швидко СА. Коли дитина тільки вчиться читати, в неї працює два основні види пам'яті зорова та слухова. Але слухова сильніша, тому якийсь час потрібно супроводжувати читання дитини своїм голосом, ніби вести її за собою. Це об'єднує дитину та вчителя. Всі літери вимовляйте чітко, дзвінко Сторінки 18 19 20 21 таблиці закритих складів. Йдемо голосом від літери, що позначає голосний звук до літери, що позначає приголосний, бо такі склади читати набагато легше. Просіть дитину перетікати голосом від літери до літери: ап, оп, уп, іп, і так далі. Супроводжуйте читання дитини своїм голосом, нагадуйте забуті літери, не забувайте підтримати, підбадьорити дитину. Читати склади в таблиці можна як по горизонталі, так і по вертикалі. Якщо при читанні з олівцем дитина буде підкреслювати склади чи слова, дозволяйте їй це робити. Під час підкреслювання зніматиметься мозкове напруження. Дитина менш стомлюватиметься, книжки повинні служити нашому навчанню, навіть коли будуть розмальовані. Сторінки 22, 23, 24, 25 таблиці відкритих складів. Відкриті склади читати трішечки важче, тому приділяйте їм більше уваги. Дайте вказівку «Читаємо від літери до літери і починайте читати разом з дитиною ба, бо, бу, бі і так далі. Умисно протягуючи трішечки голосний звук. Це потрібно для того, щоб дитина привчалася чути звуки, розрізняти їх. Сторінка 26. М'який знак. Поясніть, що м'який знак не має звуку. Це лише літера. Він вказує, що літера, яка стоїть перед ним, вимовляється дуже м'яко. Наприклад, с ть. Сторінка 28. Переходьте до читання слів. Навчаючи дитину читанню, потрібно мати за правило читаємо від найлегшого до ускладненого. Найлегше та найменше слово в українській мові я. Далі подані слова, складені з двох літер Ти. Ми. Ви. СТОРІНКА 29. Слова з трьох літер, що є іменами. Дітям подобається читати імена, вони відразу співвідносять їх зі своїми друзями це заохочує підносить настрій. Сторінка 30 короткі слова з трьох літер. Підказуйте дитині забуті літери. Читайте разом з дитиною. Читайте по вертикалі. Це елемент швидкочитання. читання. Читання є показником мислення, з якою швидкістю читаємо, з такою швидкістю мислимо. Не забувайте читати з олівцем або указкою. Сторінка 31 слова складені з трьох літер, де перші дві літери позначають приголосні звуки. Читати важко. Тому приголосні розділені рискою для полегшення читання. Сторінка 32. Переходьте до читання слів, складених з чотирьох літер. Для приємнішого читання це знову імена. Сторінка 33. Продовжуйте читати двоскладові слова. Складені з чотирьох літер. Слова читаються легко, бо за кожним приголосном йде голосний. Читайте по вертикалі, не затягуючи слова, а навпаки, ніби підганяючи дитину, задаючи їй ритм. 34-35. Три складові слова легкі для читання. Бо за кожною літерою, що позначає приголосний, стоїть літера, що позначає голосний звук. Читайте по вертикалі, і якщо потрібно, допомагайте дитині. Читайте разом з нею. Сторінка 36. Читаємо дієслова. Для полегшення читання дієслова мають однакове закінчення. Слова пояснюють дію, і ви помітите, що читати дитині стало важче. Сторінка 37 слова з чотирьох літер, де перша літера позначає голосний звук. Літера відокремлена рисочкою для полегшеного читання. Для того, щоб дитина легко читала, потрібно читати якнайбільше саме складів та слів. Навіть не потрібно читати речення. Не переобтяжуйте дитячу голівку. Сторінка 38. Важкі слова з двома приголосними на початку. Для полегшення читання між літерами, що позначають приголосні, стоїть рисочка. Сторінка 39. Двоскладові слова. Перший склад відкритий, другий закритий. Дитина повинна читати самостійно. Сторінка 40. Двоскладові слова. Перший склад закритий, другий відкритий. Читати можна як по вертикалі, так і по горизонталі. Сторінка 41. Двоскладові слова із закритими складами. Слова розкидані по аркушу. Їх бажано читати в довільному порядку. Сторінка 42. Три складові слова. Перший та другий склади відкриті. А третій склад закритий. обтяжений. Сторінка 43 три складові слова. Обтяжений другий склад. Сторінка 44. Три складові слова. Обтяжений перший склад. Сторінка 45. Три складові слова. Слідкуйте, як читає дитина чи вірно промовляє відкриті та закриті склади. Сторінка 47. Легкі для читання слова з й. Читайте в довільному порядку. Сторінка 48. Важкі для читання слова, де літера «й» стоїть посередині слова або сполучена з О. Допомагайте дитині почути «йо» в словах. Слова поділені не на склади, а так як легше вимовити при читанні сторінка 49. Слова з м'яким знаком в кінці, поділені рисочкою для кращої вимови. Сторінка 50 слова ускладнені м'яким знаком в кінці або посередині слова. Промовляйте слова, допомагаючи дитині їх прочитати. Сторінка 51 слова зі сполученням м'якого знака та літери О. Допомагайте дитині їх прочитати. Сторінка 52 Слова з подвоєними приголосними. Для легкого читання літери, що позначають подвоєння приголосних звуків, розділені рисочкою. Сторінка 53 слова з апострофом. Пояснюйте дитині, що є слова, всередині яких наш язичок ніби спотикається, щоб написати таке слово, використовують знак апостроф. Прочитайте декілька слів як зразок. Сторінка 54 важкі сполучення літер дз дж, бд. сполучення літер, що позначають приголосні звуки, розділені рисочками для легкого читання. Сторінки 56-72. Переходьте до читання веселих народних віршів. Вірші подібрані дуже ритмічні, щоб підвищити швидкість читання. Дійшовши до останньої сторінки посібника, дитина читатиме самостійно. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, пишіть на сторінку Вільний вітер у Фейсбук. Ми будемо раді допомогти. Також видавництво має свій YouTube канал та Instagram. Підписуйтеся та слідкуйте за нашими публікаціями. Буде цікаво та корисно. Замовити посібник Я хочу читати ви можете на сайті видавництва Вільний вітер. Переходіть за допомогою QR-коду або за адресою вільний а також на офіційній сторінці Вільний Вітер у Фейсбук. Бажаємо вам успіхів!